я добавляюсь, ресурсов нас достатньо. Да. И людського, і технічного. Ну, по техніці. Тут є цілодобова охорона, яка охороняє, є цілодобовий охоронник, який буде... Wi-Fi. Староста. Всього було 940 будівель в цьому селі. Ну, я думаю, що ми дуже швидко все будемо відбудовувати у вас в регіоні. Нам світло саме перше. Да, світло. Ми чули щодо світла, всі будуть працювати над цим. І людям домів, які погоріли. Розумію. Питну воду мені розказали, почали давати кілька разів на тиждень. Да, ну, да. Ну, я думаю, що все зробиться. Саме головне питання. Перемога. Коли буде перемога? Да, перемога. Коли буде перемога? Буде? Буде, ми знаємо, ми впевнені. Впевнені, що буде. Тільки швидше. Thank you.